Увага! Рівняй! Трунко! Усі свої ПТЖ! Питань фізичної культури та спорту, спартакіада нашої об'єднаної громади. Команд, кружки, вищики, курси, матюші, готова до проведення змагань. Дозвольте почати нашу спартакіаду. Спартакіада Бурсійської об'єднаної територіальної громади з легкої атлетики, олімпійські надії розпочинається. Розпочинається, як завжди, з вносення державного прапору України і гімну, і олімпійського прапора і олімпійського гімну. Прапор України виносить чемпіон минулої нашої спартакіади Андрій Поверчук. Андрій, прапор винести. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ними, браття, у сожі сторонці. Наше тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Олімпійський прапор вносить чемпіон минулої олімпіади Янчук Михайло, учень Пенчиківської школи. Міша, внести прапор. Олімпійський гімн написаний більше 100 років назад. Виконується при відкритті і закритті Олімпійських ігор. Він звучав останній раз у Ріо-де-Жанейро, а зараз через 2 роки буде звучати у Японії. Дякую, Міша. Вас вітає Світлана Олександрівна, заступник директора Трушківської школи з виховної роботи. Будь ласка. Доброго дня, шановні учасники спартакіади. Я вітаю вас з цим святом. Бажаю всім спортсменам юним тільки перемог. І дотримуйтеся, як говорять, олімпійського принципу. Швидше, сильніше, вище. Головне – участь і прагнення до перемоги. Дякую.
і Олександр Миколаївич зачитає звернення, привітання нашого президента Олімпійського комітету Сергія Назаровича Бубки. Звернення президента Національного олімпійського комітету України, олімпійського чемпіона Сергія Назаровича Бубки, учасникам та організаторам Олімпійського року, Олімпійського тижня 2018. Дорогі друзі, від імені Олімпійської родини України щиро вітаю зі спортивним святом. Дуже приємно, що проєкт Національного олімпійського комітету України «Олімпійський рок» та «Олімпійський тиждень» покликаний відкрити для кожного з вас унікальний вид світ спорту та розповісти про історію олімпійського руху, завітав у цей чудовий учбовий заклад. Сьогодні ви матимете прекрасну можливість проявити свої вміння та знання, отримати цінні поради та збагатитися інтелектуально і фізично. Нехай успіхи наших олімпійців надихнуть і кожного з вас на власні звершення. І якщо ви будете вимогливими до себе, терплячими і самовіддано працюватимете, результат високої оцінки чи медалі не забариться. Успіхів та нових здобутків! Зробіть крок на зустріч здоровому способу життя. З повагою, президент, олімпійський чемпіон Сергій Бубка. Аплодуємо! Коротко. Зоряне небо, трущинська карамель. Thank you.
Береш мікрофон, стаєш, співаєш. Моє ім'я Батьківщина, далеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я Вишиванка, я хрестик для полотні. Моє ім'я синє небо, я стонях малий піти. Татові останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами був. Estoy ardiendo, sacando fuego, cuando te mueves conmigo, cuando me mueves.
mueve los pies y me pasa la mano y me toca a través de su baile, su piel sale fuego también. Arde como leña, me rescarra la piel y de su cadera sale fuego también. Si me roza, me mira, me acerco otra vez, yo le doy un beso, sale fuego también. Estoy ardiendo, sacando fuego, sacando fuego. Cuando te mueves conmigo, cuando me muevo, me muevo, me muevo, me muevo, me muevo, me muevo. Yeah.
Дякую.